Тиждень масляної розпалі, час пекти млинці та варити вареники. Так у давнину із масштабними гуляннями та пишними застіллями проводжали зиму та зустрічали весну. У різних регіонах свято називали колодії, сирний тиждень, сиропуст. Однак його головним атрибутом незмінно залишалися млинці та вареники. Чи трансформувалися ці страви з часом? Дивіться в наступному сюжеті. І ось такий млинець з тиквою у нас. Її особистий рекорд випікання млинців – 400 штук за добу. Ними дніпровська шеф-кухарка Ірина Сирова вдома частує сина та родичів, а от на роботі під час масляної щодня випікає сотні налисників. Начинки різноманітні, та й тісто не лише з пшеничного борошна, а й з гречаного та навіть з маци. А млинці завжди тоненькі та еластичні, не те, що в давнину. Були такі пічі, так, як вони зараз називають, тендир от в селах. Я пам'ятаю, як бабуся пекла. І молока може й не було, а може було козина. Ну вони так, вони були такі товстенькі, ми їх так мазали, як пиріг. Перший млинець грудкою в Ірини не береться. Страва, каже, популярна не лише на масляну. Головні її фанати – дітлахи. В стародавні часи перший млинець відносили на кладовище. Чи клали з рюмочкою, ну це в стародавні часи. У нас перший млинець з'їдається, хоч і товстий, хоч дітлахи отак стоять і ждуть, коли будуть млинці. Рум'яні млинці символізують сонце, а от українські вареники – місяць. В розвернутому виді вареник схож на повний місяць, а коли його вже сліплять, він вже має бути схож на молодий місяць, вже в сліпленому стані. Такий місяць всходить во время масляниці. Тому традиційно українці і готували вареники на масляницю. Останній тиждень перед Великим постом вважався жіночим. І саме вареник, який був схожий на жіночий символ, місяць був головною ритуальною стравою. Так стверджують і народознавці. Рецептів вареників Оксана Білецька знає безліч. Зараз, каже, полюбляють з м'ясом, сиром, маком та різноманітними ягодами. У давнину рецепти були дещо простіші. Українці поміняли вкуси на вареники з течением времени. Раніше вареники робили з толченим горохом, з фасолью, з гречкою, ну, то, що було подешевле. Зараз, звісно, більше люди люблять з м'ясом. Вареники, каже Оксана, завжди подає зі шкварками, узварами, киселями та різносолами, як то було в наших пращурів. Дуже вкусно буде томатний сок домашній, помідорчики кисло-сладенькі, ну, звісно, і солені, огурчики. Оксана варить вареники, Ірина випікає десятки млинців. На території України традиція пекти на масляну саме налисники прижилася за радянських часів. Зараз же популярні обидві страви. Незважаючи на безліч різноманітних звичаїв та обрядів, які цього тижня, головне – це проводи зими та підготовка до Великого посту. Юлія Демченко, Андрій Ковбаса, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».